Восьмеро людей залишилися просто неба. Будинок на Польському узвозі 5 руйнується щохвилини. У четвер, 25 червня, в конструкції з'явилась нова тріщина, яка зрушила газове устаткування. Тепер дім відключили від газу та знеструмили, а відселити можуть тільки тих, кому вдалося оформити документи. Це одна жінка, яка працює двірником вже 10 років. А от її чоловіку прописатися тут не вдалося. Тепер він не знає, куди податись. Іван Герасимчук продовжить тему. Розвалені стіни і просвіти в сходах просто на вулицю. Це перманентний стан цього під'їзду, де мешкає відразу три сім'ї з малолітніми дітьми. Після учорашнього майже обвалення цього будинку нове житло запропонували лише одній сім'ї. Чи навожу на себе руки? Чи привезу себе там, возле Думської, пусть вони. Обращу все внимание всей Украины на этих сволочей. Олександр прожив більше ніж 10 років в цьому будинку. Тут мешкають його діти та вже навіть онуки. Чоловіка поселили сюди як двірника. Та оформити документи на службове житло йому так і не вдалося. При кожній спробі лише годували жданиками. Тепер у нього два виходи – лишитись в руїнах чи жити просто неба. Мені, що я відпрацював 15 років дворником, они обещали, но так и ничего не дали. И вчера они сказали, мы можем только жене дать, чтобы жена жила, а вы нам не нужны. И все. Непотрібним нікому виявилися і четверо дітей. Одному малюку лише місяць від народження. Юрист пояснює, відстояти своє можна, хоч і складно. Особа, яка зареєстрована або має право користування цим житлом, повинна бути забезпечена соціальним житлом. В разі, якщо особа була мешкала в цьому житлі, але не мала відповідних правових підстав та доказів, вона повинна подумати стосовно того, яким чином їй довести цей факт. Я вважаю, що цей факт можна буде довести лише в судовому порядку. Вона повинна зібрати відповідні докази і визнати це в судовому порядку. В житлово-комунальному сервісі кажуть, зробили усе можливе. Знеструмили будинок та відключили газ. Домик є аварійним. Єдиним в ході переговорів з департаментом було пропоновано оцінити квартиру номер 2. А остальні? Ну, остальні там не проживають, немає прописки. Та вже за кілька годин в житлово-комунальному сервісі Портофранківській все ж зайнялись розселенням. Було прийнято рішення об оселенні. Даним людям було предложено оселення на дитячу базу відпочинку «Мечту» для дальнейшого проживання во время заказу експертизи і прийняття рішення по даному дому. Шкода, що місцеві мешканці про це не знають. Іванна Герасимчук, Олексій Філіпов, Анастасія Крячко, 7 канал.